A teper presunemos z južných krajín na schyt vid našej hranici do mestečka Drohobyč, čo na Ukrajini. Zvitky do nás zavítal zaslúžený prikarpatský ansábel písni i tancív Ukrajiny Verchovina. Direktor ansámblu Zorian Acedonský, chudožný kerivník Svetlana Majdanik. Šanovní naši hosti z Ukrajiny, vám bažajemo úspěšného vystupu a vám, šanovní hledači, dobrého nástroju prikarpatský ansámbl písni i tancív Verchovina na scéně.
Вас вітає державний, заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танці України «Верховина». Художній керівник та головний диригент ансамблю Світлана Майданик, диригент Світлана Урбан, балетмейстер Василь Кулаківський, керівник оркестру Галина Желізко. Українська народна пісня в обробці Ярослава Кулешка. «Ой ти горо кримінає». Солісти Алла Божа та Роман Локатир. Диригує диригент ансамблю Світлана Урбан. Oh!
українська народна пісня в обробці Юліана Корчинського. Ой, чого, від чого гори побіліли. Солістка Марія Трощило. Та гуцулка виконує оркестрова група ансамблю. Соло на цимбалах, автор твору. Thank you.
Дякую.